Я, мене звати Юрій. Сьогодні ми з вами познайомимося з такою функцією смартфонів від HTC, як BlinkFit. Отже, щоб налаштувати BlinkFit, натискаємо на зображення трьох крапок, потім теми та послуги. Тут ми можемо обирати, вмикати та вимикати відображення соціальних мереж та різних новинних сервісів. Також можемо обирати певні категорії, які нас цікавлять. Дякую.